Погляньте, що у нас є. Пульт керування можливостями Львівської кінокомісії – незамінний інструмент під час кінозйомок. Глянемо ближче. Розташований у центрі Європи, Львів поєднує затишні середньовічні вулички старого міста, широкі проспекти радянської епохи, сучасну архітектуру та гірський ландшафт. Велика база локацій та досвідчені скаути дозволять знайти найкращі знімальні місця. Львівська кінокомісія налагодить зручну та прозору взаємодію між вами та міськими структурами, надавши дозвіл на зйомку. Компанії та кіносервіси мережі «Film Friendly Львів» запропонують якісні послуги за помірними цінами через гнучкий механізм знижок. Крім того, в Україні діє система кеш-ребейтів у розмірі 16%, що дозволить вам повернути частину витрат кіновиробництва. Місцеві професіонали готові працювати на якість проекту. Перетворять створення вашого фільму на простий і приємний процес. Завітайте у Львів, а потім знімайте його, поки ми залагодимо організаційні питання. Тож, розпочнімо.